Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Католики відсвяткували Різдво у костелі Святого Йосипа. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулась благодійна вистава «12 місяців». На вулиці Соборній волонтери організували благодійний ярмарок. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. З 24 на 25 грудня в Україні відзначають католицьке Різдво. Цей день на державному рівні оголошено вихідним. Миколаївські католики зібралися на службу в костелі Святого Йосипа. У храмі зібралося 200 вірян. Серед них 34-річний Євген Погорілов. Відвідує різдвяну службу щороку. Ну, я якось маю за традицію відвідувати службу католицьку, хоча, ну, насправді, мабуть, я більш православний, ніж католик, але ми всі християнини, і я думаю, що це, ну, не має великого значення. Служба завжди дуже красива, дуже, ну, цікава, вона інша, і, ну, більше, мабуть, з культурною метою, але, ну, духовна штука, яка відбувається, коли ти тут присутній, то вона дуже сильна. На державному рівні католицьке Різдво відзначають з 2017 року. Це дуже таке відочне, коли нас більше. Вже не треба відпрашуватися з роботи, переставляти свої дежурства чи щось інше. Вони можуть прийти на службу Божу. І це дуже гарно, що нас, як у католиків, римокатоликів, також шанують і в Миколаєві. 46-річна Ольга Наконечна ходить до храму щонеділі з 1995 року. Парафіянка. Розповідає, раніше доводилося постійно коректувати графік роботи, аби потрапити на службу. З досвіду я знаю, що в цей день мені завжди доводилося або відпроситися, або писати заяву за свій рахунок. А для працюючих це буде простіше, бо не завжди, ну, відпускали, скажімо, людей на ці свята, і менше могло приходити на службу Божу на 25-те. Це є обов'язкова служба, і якщо людина релігійна, вона не має права, якби, пропускати такі свята. Не тільки ці свята, а й недільні свята, ну, і так далі. Це якби під гріхом рахується. І тому для працюючих це є важливим. Віряни хором виконали символ віри. Бога і Бога, світло від світла, і Бога істинного, несотворенного. Різдвяного богослужіння обмінялися знаками миру. Після почався чин причастя.
свято завжди захоплює тим, що Господь прийшов на землю, прийшов ради мене, ради всього людства відкупити нас, щоб ми народилися для неба. І це свято є, свято родини. І саме гарне свято, яке, можна сказати, в християнстві і для віруючих, і невіруючих теж людей. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійна організація «Соняшник» спільно з Миколаївським академічним художнім російським драматичним театром організували новорічне свято для дітей з інвалідністю, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-учасників АТО, дітей, що побороли онкологію. Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун говорить, що вже сьомий рік поспіль у театрі ставлять благодійні вистави. Сьогодні грають 12 місяців. Ну, одну із двох, ваше величество. Либо казнить, либо помилувати. Саме в цей день, 25 грудня, в день Різдва Христового, і театр традиційно робить ці вистави новорічні під час новорічних канікул. Запрошені на виставу жителі Миколаєва, що бажають допомогти дітям з онкологією. Ми запросили дітей, вони прийшли безкоштовно. Діти, які потребують, діти учасників антитерористичної операції, діти-інваліди і діти-батьки, яких купили ці квитки. І теж будуть брати участь і цим самим допомагають онкохворим дітям. Також у програмі заходу розважальна програма та майстер-класи. Свято, ну ялинка після цього. Буде вітати Святий Миколай. Буде роздача подарунків, призів, багато конкурсів, конкурс костюма. Кожна дитина піде з призом, крім подарунка. Анастасія Фесенко на святі з трирічним сином Степаном говорить, що за допомоги фонду «Соняшник» купили сину кохлеарний імплантат. На новорічний захід фонду приходять не вперше. Подобається дійство, подобається, що дітям проводять свято, дарують подарунки і Дід Мороз. Діти завжди задоволені, і ми раді відвідувати такі заходи. 10-річна Катерина Ганічева 6 років тому поборола гострий лейкоз. Сьогодні на заході з мамою та молодшою сестрою. Подобається дітям і подарунки, і розваги, і ялинка, спектакль. Все дуже шикарно, все добре. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Соборній волонтери організували благодійний ярмарок. Виручені гроші підуть на кохлеарний апарат для миколаївця Патріка Жукова. Волонтер Олена Бондаренко каже, планували зробити ярмарок масштабнішим, але завадила погода. У нас, звичайно, більше було заплановано, але погода не дала можливості нам встановити фотозону, намети. Тому ми от так сьогодні лише столи розклали і продаємо те, що приготували майстри та майстрині. Вироби для ярмарку надали миколаївці. Я у Фейсбуці розміщую статтю про хвору дитину або про того, хто потребує допомоги. Запрошую майстрів та майстринь, відмічаю їх у публікації. І той, хто може, за власні гроші робить якийсь виріб. Приносить сюди, ми все це продаємо. І всі 100% йдуть на лікування дитини, яку ми ведемо. На ярмарку іграшки ручної роботи, розмальовані різдвяні пряники та інші смаколики. Крім того, є сніговики, яких роблять батьки Патріка, на чиє лікування збирають гроші. Сніговик – це новорічний атрибут, скажімо так. І ми приурочили це до Патріка. Вони продаються через інтернет, продаються на ярмарку. Дуже багато сніговиків забирають. Ми з дружиною сидимо по ночах, робимо цих сніговиків. До ярмарку долучилась громадська організація «Молодь України». Зробили дерев'яні ігри. Пограти в таку можна, поклавши до скриньки гроші. Вартість – скільки бажаєш. Переможці отримують сніговичка. Я бачу в цьому дуже важливу подію, щоб кожна людина робила щось на благодійне, щось на користь іншої людини. Це дуже важливо для того, щоб всередині в нас не було тої пустоти, яка інколи виникає. І вона починає жерти тебе зсередини. Патріку Жукову 1,5 роки. При народженні хлопчику діагностували порок серця, потім хвороба легенів. Більшу частину життя він провів у реанімації на штучній вентиляції.
У ході дуже складних операцій малюк втратив слух. Зараз ми організовуємо, збираємо кошти на кохлеарну імплантацію. Організовуємо ярмарок, інтернет-збори, звертаємось до фондів. Вартість операції – $50,000. На даний момент зібрано біля, ну трохи більше 10. Бажано зробити операцію до 2 років, доки дитині не виповнилось 2 роки. Реабілітація мови буде простіше. Ярмарок на Соборній тривав протягом всього дня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині очікується погіршення погодних умов. За даними Укргідрометцентру, 25 грудня на Миколаївщині пориви вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиця. В області мокрий сніг та дощ, на липанні мокрого снігу – ожевець. Температура повітря від 4 до 1 градуса з позначкою мінус. Дорожнє покриття переважно мокре. Проїзд дорогами загального користування державного значення області повністю забезпечено. Про це повідомили в прес-службі Служби автомобільних доріг Миколаївської області. 26-27 грудня очікується часом сніг, місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура у середу вночі 4-10 градусів з позначкою мінус. В день 0-6 градусів морозу. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!